Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR і продовжуємо тримати руку на пульсі останніх новин, які стосуються як України, так і світу. І продовжуємо піднімати найважливіші теми в прямому ефірі телеканалу АТR. Вже готовий вітати у нашій студії гостя цієї години. Це Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки у 5-10 роках та генерал армії України. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашої студії. І одразу перейдемо до оперативної інформації. Дослідницький проект «Белінгкет» анонсував статтю про наявність у полку Азов зброї американського виробництва. Про це у Твіттер написав провідний дослідник проекту «Белінгкет» з питань Східної Європи та Євразії Арік Толлер. Чимало шуму здійняли навколо офіційної згоди уряду США на продаж протитанкових ракетних комплексів «Джевелін» Україні. Але на лінії фронту на Донбасі батальйон Азов вже має виготовлене у США летальне озброєння. Стежте за новим примірником нашого «Мінськ-Монітор», повідомив Толлер. Він також зазначив, що у статті може йтися про гранатомети американського виробництва. Нагадаю, що раніше у Держдепі США заявили, що нададуть Україні посилені оборонні можливості. Зброя буде надана для боротьби з підтримуваними Росією сепаратистами в східній частині країни. Американський телеканал ABC News з посиланням на співрозмовника в Держдепі загальна вартість оборонного пакету складе $47 мільйонів. Він буде включати 210 протитанкових ракет і 35 пускових установок. Таку інформацію маємо. До речі, от як перед ефіром казав, що буквально оновлена інформація того, що не «Джевеліни» будуть, а ТОУ. Розкажіть, будь ласка, що це за установки спочатку, а потім вже перейдемо загально до цієї теми. Ну, в першу чергу я хочу сказати, що ці установки – це тактичного рівня, тобто це не джавеліни, які мають відповідно можливості як ракетні комплекси переносні, які мають дуже потужну модель по наведенню і особливе враження, це танки, це БТРи, це пускові установки. Розуміло, що це вже більш стратегічне озброєння, які надзвичайно потужно працюють на різних фронтах. В Афганістані сьогодні ми говоримо, в Сирії. Але це і стратегічне озброєння, які американці дуже чітко зберігають. І я просто хочу підкреслити, що я зустрічався якраз в грудні місяці на початку з керівництвом і США, і Метісом, це Пентагон, і відповідно генералітетом, це Джексон, генерал Ніл, які конкретно займаються цими проблемами, пов'язані з поставками нелетального озброєння. Розуміло, що вони висловили позицію, що вони готові надавати озброєння. $350 мільйонів виділяються на підтримку України, але це контрольовані будуть поставки. В першу чергу це контррадарних установок, відповідно, проти контрбатарейних, берегової охорони, радіорозвідки, снайперські гвинтівки, відповідно, вистріли до них, але на другому етапі це можуть бути джавеліни. Але ще було застережено, що джавеліни, можливо, і не поставлені будуть з урахуванням загроз, які можуть бути пов'язані з втратою української сторони, а ми про це вже не раз говорили. З іншого боку, є альтернативи, ми вже говоримо про те, що вони і поставлялися приватними структурами на рівні військово-технічного співробітництва. І третя складова, про що ми надзвичайно мало говоримо, ми на базі КБ «Луч» розпрацювали «Корсари». А з головкою наведення це не гірше, ніж, відповідно, джавеліни. Тобто в даній ситуації ми маємо власне виробництво, маємо стратегічний формат забезпечення всіх підрозділів, включаючи роти, це і батальйони, і бригади по всій лінії розмежування. І зрозуміло, що це не виявляється якраз таким форматом, начебто подразником для Росії, яка не може використати для навіть інформаційних війн. Тому що це наше озброєння, ми поставили з наші війська, але воно надзвичайно ефективне, особливо в плані захисту і наших не тільки рубежів, а конкретних, наприклад, акцій, які проводяться бойовиками або Російської Федерації. Пане Миколо, повернемось до цієї теми. У нас на прямому зв'язку зі студією АТР прес-офіцер полку Азов з позивним Нікополь. Я вас вітаю. Давайте перевіримо звук. Вітаю, так. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Тож, до вас питання наступного характеру. Чи справді є у полку Азов зброї американського виробництва, про які зазначає Белінгкет? Ну, я вам скажу так, що ні уряд США, ні уряди інших наших західних союзників полку Азов не постачали, не те, що там якісь гранатомети, а взагалі жодного озброєння нам не постачались. На озброєнні у нас знаходиться тільки штатна зброя Національної гвардії.
Ну, про постачання маю на увазі, тобто ви сказали, щоб не постачалося, але все ж таки в наявності чи є таке, чи ні? Тому що, знову ж таки, чому я так вас більш конкретно питаю, тому що Bellingcat – це журналісти-розслідувачі доволі з великою довірою від суспільства, до суспільства і з великим ім'ям, можна сказати, Bellingcat. І вони сказали, що вже найближчим часом наведуть докази того, що в Азові все ж таки є зброя американського виробництва. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, давайте подивимось ту інформацію, яку вони нададуть, і буде видно, що вони там скажуть, і будемо вже в подальшому коментувати цю інформацію. Але все ж таки на цю мить, от ваша офіційна позиція, те, що зброї американського виробництва в Азові немає, правильно? Немає, так. Все. Дякуємо дуже за поточнення. Будемо очікувати і надалі всю інформацію і будемо зв'язуватись з вами, аби все це оприлюднювати в прямому ефірі телеканалу ОТР. Пресофіцер полку Азов з позивним Нікополь був на прямому зв'язку зі студією ОТР. От, пан Миколо, знову ж таки, як це зрозуміти? Тому що я не просто так заакцентував увагу на тому, що Bellingcat – це доволі професійна організація, журналісти-розслідувачі з великим ім'ям. І вони заявляють про те, що все ж таки є американська зброя, а ось щойно в нашому ефірі спростували цю інформацію. Ви знаєте, я з ними також спілкувався якраз із Куртом Волкером, з іншими переговірниками, тобто з першими особами, від яких залежить і поставка, і прийняття відповідно рішень, і офіційних, і навіть неофіційних. Тому ми маємо інформацію з першого джерела, стратегічну. Да, США буде підтримати Україну всіма засобами, але, так сказати, в рамках того, що ми хочемо і можемо в стратегічному форматі врегулювання, але поставляти зброю було тільки, так сказати, цільово під конкретне або завдання, або ті якраз комплекси, які не являються надзвичайно вразливими для порушення режимів відповідних і міжнародних, і відповідно порушення режиму секретності США, тому що кожна установка, наприклад, той же Джевелін, наприклад, або більш потужне озброєння, відповідно мають системи захисту, передбачено законодавство США. Тому в даній ситуації окремі поставки були. Розшифруємо, на що вони посилаються зараз. Дійсно, були представники із Пентагону, були представники із відповідно військових структур Великобританії, які формували ряд особливо ефективних комплексів боротьби з танками і БТРами. На виставці нашого на Експо демонструвалися. Це надзвичайно потужні вистріли, які дозволяють пробивати і БТРи, і навіть системи керування танк-80 або 90 російського виробництва. Це про те, що ми говоримо. Якраз виходячи з цієї інформації, яка випробовувалася в зоні відповідно проведення терористичної операції, яка використовувалася окремими підрозділами як випробувальний момент. Зрозуміло, що вона застосовувалась в бойовому форматі, і зрозуміло, що Bellingcat, якраз користуючись такою інформацією, вказує на те, що вона знаходилася в полку Азов. Хоча, може, недостовірно, що іменно в цьому полку, що вона використовувалася в тих підрозділах, які знаходилися на лінії розмежування, але в такому тестовому варіанті це було. Посилається, відповідно, це шановний наш, так сказати, розслідувальний центр на ці факти. Але вони не будуть доказувати. Чому? Тому що офіційних поставок цього озброєння не було. Тільки передбачається зараз за відповідно програми США. Повернемось до цієї теми. У нас на прямому зв'язку Олег Слободян, це прес-секретар Держприкордонслужби України. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Пане Олеже, стосовно біометричного контролю, хотів вас буквально пару питань вам поставити з Російською Федерацією. Як показала себе з 1 січня ця система? Ну, по-перше, давайте будемо об'єктивними. Біометричний контроль є не тільки для громадян Російської Федерації, а й для представників 10 інших країн, які входять до відповідного списку, як це передбачено рішенням РНБО. Там країни міграційного ризику, країни з підвищеним рівнем терористичної небезпеки і таке інше. Загалом система працює нормально. Дійсно, з 1 січня вона працює в повному обсязі в 157 пунктах пропуска. Станом на 8 годину ранку понад 29 тисяч іноземців вже пройшли цей біометричний контроль під час в'їзду в Україну. Із них понад 24 тисячі – це саме громадяни Російської Федерації. Тобто це ті якраз люди, які спокійно на це реагують і жодних додаткових якихось проблем для себе у цьому не бачать. Пане Олеже, от з'явилася сьогодні інформація про те, що Росія буде у відповідь також вводити біометричний цей контроль. Поки що деталей не розголошують, як це буде відбуватися, коли це запрацює, але все ж таки,
Яка буде реакція безпосередньо від Держприкордонслужби України? Чи правильний це крок, як ви гадаєте? Від нас і опікуємось національною безпекою нашої держави. Те, що планують зробити росіяни, це їхнє право, певне. Тому якимось чином це коментувати не бачу жодного сенсу. Але відверто кажучи, не сподіваюся, не зовсім вірю, що це відбудеться найближчим часом. Швидше це більше декларативні заяви, ніж конкретні дії. Дуже вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру і розповіли подробиці стосовно біометричного контролю. Олег Слободян був на прямому зв'язку зі студією АТР. І ми повертаємось до студії. Микола Маломуш. Пане Миколо, почули знову ж таки стосовно біометричного контролю цього. Да? От ваша думка, як можна розцінювати ось цю зустрічну таку відповідь від Росії на введення біометричного контролю? На сьогодні ми знаємо, Російська Федерація робить якраз такі іміджові кроки, начебто у відповідь. Вони заявляють про якісь обмеження для України, не тільки, так сказати, і в біометричному форматі, а й політичному, економічному, так сказати, і в інших форматах. От зрозуміло, що це крок у відповідь. Вони неодноразово погрожували перед введенням біометричного контролю для росіян, але не тільки для росіян, правильно сказав Слободян, але й для інших громадян. От, і відповідно зараз, начебто, якісь є, знаєте, отакі позиції ображеного, що от ви, нашому братньому народу, вводите біометричний якийсь контроль. Але я просто хочу сказати, як керівник, відповідно, і спецслужб, і Служби безпеки України багатьох підрозділів, і, відповідно, розвідки, ця модель працює у всьому світі. В першу чергу на форматах зони ризику. Наприклад, ідуть конфлікти, іде, відповідно, великі протистояння на форматі двох країн або великі потоки імміграційні. Там обов'язково він повинен бути, тому що виявляються і терористи, і диверсанти, і, відповідно, нелегали. І це вигідно повинно бути і Російській Федерації, раз вже ми так говоримо. Тому я думаю, що в даній ситуації треба не формат протистояння, а формат розуміння про те, що ми повинні контролювати якраз і ці потоки, а з іншого боку, проблеми національної безпеки України. Коли з Росії можуть прибувати, відповідно, різні представники, і диверсанти, і шпигуни, і просто злочинці, от і просто емігранти, які являються, ну, або представниками різних терористичних організацій, громадських структур, які направлені проти України. Це те, що дійсно складає основу національної безпеки України. Я думаю, що ми крок зробили. Нехай Росія, якщо хоче, робить в такому напрямку крок, але хочу підкреслити, що Росія не зацікавлена створювати такі перепони, умовно сказати, тому що вона зараз передбачає якраз, щоб з нашої держави переміщалося як можна більше громадян України в Росію на роботу. Вже ми маємо оперативну інформацію, що декілька мільйонів людей знаходяться там на роботах. Вони передбачають якраз цей формат продовжувати. Тому він цей контроль буде в плані, так сказати, режиму очікування, але вони будуть все більше намагатися залучати українців на території Російської Федерації. Ото якраз наша політика повинна націлена на те, щоб створити умови, щоб такого масового потоку до Росії не було, як і в інші країни, які ми сьогодні маємо. Це стратегічна політика нашої держави на забезпечення не тільки обмеження виїзду країни, так сказати, Європи, а тим більше в Росію, а формування і економічних, соціальних стандартів, і саме головне гуманітарних стандартів, які зберігали цілісність нашого народу. І не створює проблеми тоді, відповідно, на переміщення Росії, там, і тому буде. Тоді аргументів в Росії не буде, що на якісь контролі будуть, тому що якраз консолідоване суспільство не дозволяє сформувати якісь потоки. А вільно громадяни можуть переміщатися. Нехай контроль буде, відповідно, і з нашого боку, Росія веде, з російського боку, тут немає ніяких проблем. Це ще раз створить передумови для забезпечення безпеки громадян і безпеки нашої держави. Тобто це позитивний крок, підсумуємо. Да. Да. І знову ж таки, повертаючись до попередньої теми, яку ми з вами говорили стосовно летального озброєння, надання Україні. От хочеться від вас почути поточнення, бо всі вже на слуху знають надання Джевелін, да, цих протитанкових систем, але детально ніхто не розуміє, що це таке. І ось ми вже почули сьогодні, що, скоріш за все, це буде ТОУ. От поясніть, будь ласка, що взагалі таке Джевелін і що в ньому такого, чого немає в українській армії на озброєнні і чого не може Україна сама зробити на власних заводах. І чим відрізняється від Джевеліна ТОУ? Ось ці от Ну, в першу чергу я хочу сказати, що Україна може зробити аналог Джевеліна. Тобто ми в даній ситуації говорили про Корсар,
нова головка наведення, яка більш ефективна сьогодні з використання німецьких засобів наведення. Це практично той же Джавелін з більш точним моделі наведення до квадратного сантиметра. Тобто ми можемо зараз розширити зону дії від 2 кілометрів до 4-5, як Джавелін. Тобто в даній ситуації ми маємо на базі КБ «Луч» ці розробки. І я б стояв би за ту позицію, щоб ми власне виробництво налагодили. Ми зараз вже розпрацювали його, вже перші зразки є, треба продовжувати цю роботу, тим більше виділив бюджет цей рік. Перша складова. Друга складова – Джавелін. Це ракетний комплекс. Є відповідно на пускових установках, знаєте, на шасі там і тому подібне. А це ручний. Відповідно, він може прямо одна людина потужна або дві людини, відповідно, тримати ракетний комплекс. Це, відповідно, ракета, відповідно, яка розміщується, наприклад, на плечі людини, яка передбачає, відповідно, точність наведення по цілі, тобто нажав і забув, тобто куди б ціль не йшла. Танк, БТР, ховався, все інше, вона достане. Тому що вже наведення відбулося, відповідно, вона слідує за цією ціллю. Але вона має, відповідно, надпотужну модель знищення цілі, вона просто її пропалює насквозь. Як це, знаєте, потужна струя. І, відповідно, будь-який комплекс, танковий, БТР, ракетний комплекс, навіть захищений бронею, він просто-напросто буде знищений. Це надпотужна зброя по наведенню і по несенню ударів, і по дальності 5-7 кілометрів. А то, відповідно, це гранатомет. Це десь трошки кращий гранатомет, чи був, наприклад, радянського виробництва, який ми мали, відповідно, який, відповідно, наносить точно так же на плечі, але тактичного формату. По-перше, і по наведенню недостатньо потужний, і саме головне по дальності, це декілька сот кілометрів, всього-навсього, до кілометра, якщо ми вже говоримо, і по враженню. Він може деякий нанести удар, але не знищити, наприклад, екіпаж або не знищити весь об'єкт. Тому це на порядки нижчий якраз комплекс, який дійсно забезпечить перспектив, тому що аналогічне або ще краще в нас є власне виробництво. Ну, ось, до речі, в полі вікні маємо змогу побачити. Це ж Джавелін ось це тримають, правильно? Так, це Джавелін. Да, ось бачимо випробування саме от таких протанкових систем Джавелін, про які ми саме, звісно, зараз і говоримо. Продовжуючи ось цю тему. Надання летальної зброї, надання ТОУ, Джавелін, байдуже, головне, от надання – це теж позитивний крок чи ні? І якщо ви кажете, що Україна сама може це все розроблювати, навіщо тоді надання американської зброї? В даній ситуації це більш політичний якраз підхід. Особливо важливо, що наше керівництво рахує, що надання летальної зброї – це фактично реальна підтримка вже Америки, першого Сполучених Штатів Америки, нас в конкретних та бойових умовах. Але я прихильник того, щоб ми використовували якраз і комплекси, і, відповідно, системи власного виробництва. Для нас всі є інтелектуальні, технологічні, відповідно, і практичні можливості цього застосування. Це, по-перше, дозволить нам без ніяких, так сказати, заперечень, без ніяких випадів Росії, відповідно, без яких застережень американців, що там вони будуть втрачені, застосувати ефективне озброєння, тим більше масово, тим більше на власній базі, інтелектуальний, технологічний, і що саме головне, що це набагато дешевше, що це наші робочі місця, і наші військовики ефективніше і швидше його освоюють. Тобто перевага надзвичайно висока. В деякій мірі нехай Джавелін трошки, може, в чомусь там переважає, але за рахунок масовості, за рахунок використання практично всіх підрозділах ми забезпечимо повністю озброєння, а з іншого боку недопущення любих провокацій, тактичних, а тим більше глобальних наступів, тому що ми матимемо практично в кожному підрозділі власний комплекс, який ми використовуємо любу секунду. І не будемо залежати від американців. Сьогодні не поставлять нам вистріли ракетні чи ні. Наприклад, вони говорять, ми поставимо, наприклад, 41 комплекс або 200 вистрілів, а далі що? У нас сьогодні в КБ «Луч вже 1200 ми сьогодні маємо, які можуть використати реально для оборони і захисту наших рубежів в зоні АТО і в інших, так сказати, напрямках. Ще можемо більше це виробити. У нас іде зараз активна співпраця з американцями в цьому відношенні, з британцями, канадцями, німцями щодо удосконалення цього комплексу. Давайте це зробимо сьогодні вдома. І це без виключення ніяких міжнародних протиріч, забезпечимо свої Збройні Сили України, і це буде модель системи оборони і безпеки надзвичайно ефективніша, без міжнародних спекуляцій. До ще однієї теми хотів з вами перейти. От стосовно того, сьогодні з'явилася інформація, що Рада безпеки ООН була готова починати роботу над мандатом миротворчої операції на Донбасі, але Росія відкинула практично всі важливі положення. От я пам'ятаю, в минулому році вже
Ви у нас в ефірі так само казали про миротворців, що Росія буде робити все, аби це відкинути. От знову ж таки, відходячи від цієї інформації, Росія хоче, аби місія ООН охороняла спостерігачів ОБСЄ. Але все ж таки, знову ж таки, відходячи від цієї інформації, кажуть, що буде ще не все втрачено для того, аби вести миротворців ООН. Як ви гадаєте, чи все втрачено, чи все ж таки є ще можливість ввести миротворчу місію ООН саме за нашими і за європейськими правилами, а не так, як цього вимагає Росія? В даній ситуації, поки Росія не буде поставлена критичні умови, вона ніколи не здасть свої позиції ні по Донбасу, тим більше ні по Криму. Поки ми не задіємо потужний формат її примушування, понуждення, як вони говорять, к міру, понуждення к регулюванню ситуації, нічого не буде. І оці миротворчі континенти, про які ми говорили і прошлий, і сьогоднішній, вже сьогоднішній рік, вони фактично не мають сенсу. Тому що Росія в будь-якому випадку в тому форматі чи забезпечити охорону представників ОБСЄ, чи розміщати на лінії розмежування, вона буде створювати якраз умови, що там будуть представники Росії, обов'язково будуть нас змушувати вести переговори так називаємо керівника ДНР, ЛНР, але форма чітко визначена. Я зараз в Вашингтоні був, де зібралося 113 лідерів країн світу. І Європи, і Китаю, і Японії, і Австралії, навіть і Канади, і Бразилії. От на що ми виходимо? Поки ми не піднімемо разом з цими країнами проблеми, загрози новому світопорядку, а це глобальні і стратегічні війни, і навіть глобальні протистояння, які можуть привести до глобальної війни, що кожного лякає, прямо скажу, і американців, і європейців, і китайців, і росіян. І не буде перспектива самих негативних сценаріїв, ніякі елементи врегулювання по Україні, як один із потужних детонаторів цих протистоянь, нічого не буде. Консолідація країн США, Європи, Китаю, Японії, Індії, Бразилії, тобто двадцятки і більше, а тоді поставити критичну умову і для Росії, не для України просити, а для того, щоб і Росія вижила в цьому форматі, не була знищена. І в всіх форматах. Фізично, в рамках ядерної війни, відповідно, економічно, програма SWIFT, 1 трильйон 250 мільярдів Путіна і оточення знаходиться під контролем США. Тобто факторів впливу колосальних є. Але для цього треба, щоб зацікавлені були персонально і американці, і європейці, відповідно, і китайці, а вони вже виростають до того, що ця загроза стає світовою. І детонатори – це Україна, це Сирія, це Ісламська держава, це, відповідно, ядерна програма, наприклад, КНДР. Оце, да, оце фактори, які хвилюють всіх. Тоді в рамках оцих домовленостей країн світу, і включаючи критичні проблеми для Росії, ми будуємо модель регулювання, включаючи і програму по Україні. В грудні місяці я її презентував керівникам світу, європейцям, американцям, китайцям, японцям, і вони підтримали. Говорять, цей формат ми готові підтримувати, виходячи з загальних загроз світових проблем і, відповідно, секторально, як детонатор протистояння НАТО, наприклад, Росія, і по Україні. Але це потрібна потужна воля нашого президента, МЗС, спецслужб, цю роботу продовжити в рамках уже світових домовленостей. Не впертися тільки в ОБСЄ, тільки контингент, який нічого не вирішує, навіть ООН. Мінський процес, який сьогодні зайшов далеко в кут, він повинен ще бути стримуючий формат, він як є сьогодні, але розглядати більш потужний, широкий формат. Навіть не, як ми говоримо, Женевський, навіть не Будапештський, це слабий формат, а треба формат 20+. Оце тоді ми говоримо про глобальні проблеми світу і реальні зацікавленість країн в регулюванні світових проблем і проблеми України, тому що це детонатор тих яких проблем, які можуть виникнути на світових форматах, протистояння театрах військових дій, наприклад, і тому подібне. Оцей формат треба всіма силами просувати, але це скажу коли. Коли в деякій мірі вони передбачають. І в нас проводять перезавантаження, включаючи і систему суспільних відносин, можливо, керівництво навіть держави, для того, щоб дати новий старт цим відносинам. І з Європою, США, відповідно з іншими партнерами, включаючи тоді критичні проблеми, які поставлені будуть перед Росією, і вона вимушена грати поспільно з світовим правилом і вирішувати проблеми виходу з східних територій, а не ставити умови. Ми дозволимо, ООНовський континент, не погодимося, вона з нас грається як кіт з мишею, скажу. А в цій ситуації треба задіяти ті сили світові, з якими вона не дозволить їм гратися. В неї будуть критичні умови, включаючи персональні для лідерів країн, перше Росії. Оце да, тоді в нас вихід є. Програма є, вона обговорена в групі високого рівня, поки не офіційно. Я думаю, що перспектива цього року – це вийти на модель регулювання світових проблем і дорожні карти по Україні. Оце наш вихід. Тоді гравці, надпотужні сили світу, які змусять і Росію грати за спільно цивілізаційними правилами.
Ваша думка, які надії у нас, у України, взагалі на вступ у НАТО? На сьогоднішній день це формат нереальний вступу реально. Це про це говорить і керівництво НАТО. Я з ним спілкувався, і генерал Джексон, це один із командуючих військ НАТО, відповідно, і відповідно представниками політичного сектору НАТО. Що вони говорять? Зараз формат, який ефективний, це співпраця з НАТО в різних сферах. Оборонний, відповідно, і стратегічний, як ми говоримо, це питання і законодавства, це, відповідно, стандарти, це корупція якраз пов'язана. Отут формат співпраці, я підкреслюю, посилення співпраці, відпрацювання спільних, так сказати, бачень по різним стандартам, технологічним, військовим, оборонним, безпековим і тому подібне, але і цивілізаційним. Це і прогрес в економіці, це боротьба з корупцією. Оцей формат сьогодні самий ефективний, і він буде сьогодні на порядку денного. Щоб ми надіялися вступити на протязі 2-3-5 років, це нереально. Сама штаб-квартира НАТО неофіційно, а в деякій мірі офіційно говорить, що такий формат не відбудеться. Тому який альтернативний шлях? Співпраця на поширеному форматі сьогодні, виходячи з глобальних проблем НАТО, Росія, і ми якраз в цьому сегменті дуже чітко вписуємося в плані того, що ми стоїмо на обороні якраз в зоні АТО. З іншого боку, ми формуємо модель співпраці спільних дій у цих секторах. Тоді в нас якраз логічно, ми тоді співпрацюємо з НАТО, ми працюємо спільні і навчання, спільні формати, можливо, дій в надзвичайних ситуаціях. Ну, мовно, якщо розпочнеться агресія потужна, НАТО тоді розблокує свій нейтралітет. Тому що це буде загрожувати і НАТО, але на передньому краї Україна. І ми тут повинні скоординувати наші зусилля. Тут координувати питання і військового контингентів, і техніки, і стандартів, спільних дій, і системи керування. Тобто багато питань, які сьогодні можуть стояти на порядку дня співпраці з НАТО. Але ще раз треба чітко констатувати, на сьогоднішній день, як би не говорили наші політики про те, що сьогодні ми найближчим часом будемо вирішувати питання вступу в НАТО, не буде. Я просто від перших осіб членів НАТО, це американці, європейці, і штаб-квартири НАТО, це однозначно чую, що для цього треба критерії для того, щоб ми їх досягли. Найближчі роки вони цього не передбачають. Але ж більше того, наскільки мені відомо, не може країна вступити в НАТО до тих пір, допоки на її території відбувається військовий конфлікт. Це один із критеріїв, який також заперечує вступ в НАТО. Відповідно, в даній ситуації нам треба вийти якраз з цього процесу, і для цього треба задіяти ті великі міжнародні механізми, які допоможуть, включаючи співпрацю з НАТО, співпрацю, яка буде допомагати в цьому процесі і врегулювати ситуацію, і змусити Росію вийти з ходу, паралельно з ці всі сили. От якраз оці континенти і ці переговорні процеси повинні на це бути націлені, а не просто на мантру вступ в НАТО. Воно нереально. Я всі ці процеси проходив. Ми готували в свій час і ПДЧ, тобто план щодо дій щодо членства, готували білі книги по лінії розвідки, по лінії безпеки, по лінії Міноборони. Ми навіть ці критерії відпрацювали. Зараз тим з критеріями співпраці треба слідувати. Це самий вірний шлях. Але, знову ж таки, продовжуючи цю тему, Росія тримає важелі в руках і спеціально тоді не відпускає конфлікт на Донбасі, тобто тримає його під контролем. І знову ж таки, зараз від цього відходячи, ми бачимо, що Росія робить усе, виходячи з тієї статті, яку я вам зачитав, щоб блокувати ведення миротворців ООН на Донбас за правилами ЄС і України. І з цього виходимо знову ж таки, що от підтверджуються ваші слова стосовно того, що найближчим часом Україна фізично, як би вона не хотіла, не зможе вступити в НАТО. Я просто вам скажу, слабкість позиції і України Тобто в цій ситуації, і Європи, а особливо багато країн Європи зараз висловлюють таку подвійну позицію. Давайте скажемо про Угорщину, давайте скажемо про Румунію, Польщу, наприклад, Чехію, президент і тому подібне. Вони займають потрійні позиції. Тим більше вже тут ми говоримо про Північний потік-2. От уже багато лобістів в Німеччині. Тобто треба виходити з того, що хвилюють і ці країни. Глобальна війна обов'язково хвилює і німців, американців, китайців, росіян, і українців, зрозуміло. Глобальне протистояння і ядерна війна тим більше. От, наприклад, розвал економіки, ми як розглядали питання на грудневому саміті в Вашингтоні, це ще більше. Виключення системи світ ще більше. Посягання на інтереси Росії, наприклад, особливо команди Путіна, ці всі трильйони, це ще один фактор. Недопущення глобального протистояння, особливо по боротьбі з тероризмом, ще один фактор. 28 критеріїв, які дуже важливі для Європи, США, Росії. От тут треба об'єднати на цій основі, тому що мені дуже було неприємно, коли на саміті, на закритому США, говорили 2 дні про економіку, міжнародну кооперацію, то воді ні разу не згадав Україну. Якби я не виступив, і країну не згадував. В безпековому форматі ми вже дійсно підняли наше питання. І якраз підняли з позиції і світових інтересів, і інтересів України. Отут
повинна бути чітка позиція керівництва держави разом з іншими партнерами, європейцями, натовцями і секторально з кожним ще учасником. Це персональні зустрічі з Трампом, наприклад, з Меркель, Терезою Мей, Макроном, з Сінзіпіном і тому подібне. Оце сьогодні модель, як треба домовлятися спочатку секторально, а тоді спільно вирішити проблеми і по Сходу, а пізніше і по Криму. Це ще одна модель. Вивести якраз під міжнародний формат вільної економічної зони нашу територію Криму, а пізніше й повернути її реально площину нашої держави, фізично. Оце модель, яка треба діяти сьогодні ефективно. На жаль, не дивлячись наші рекомендації і президенту, і МЗС, і іншим нашим урядовим структурам, цього не сталося. Придеться робити новим людям професіоналам, які це вміють робити, і це найближча перспектива. От ще, закінчуючи вже цю тему, хотів уточнення маленьке спитати у вас. Росія те, що блокує усі можливі введення миротворців ООН на Донбас, але за її сценарієм вона пропонує, щоб місія ООН була охороняла спостерігачів ОБСЄ. Коротко, будь ласка, там 30 секунд, якщо вийде. Як вона це аргументує? Чим це вирішить конфлікт на Донбасі з їх боку, з російської сторони? Коротко. Російська сторона передбачає свій варіант контролю, то вона всі обмеження щодо контролю кордону, щодо контролю всіх територій контролю бойовиками буде задіяти. Для цього будуть аргументи які завгодно, що тільки перший етап контролю якраз і охорона ОБСЄ, а подальшому ні, тому що домовляйтесь з бойовиками, домовляйтесь відповідно з нами. Тобто це просто тактичні аргументи, які нічого не вирішують. Вона буде маніпулювати далі аж до виборів президента Російської Федерації. Дякую за відповідь. І ще одну тему з вами хотів обговорити. Перейдемо до оперативної інформації. Міністр охорони здоров'я в окупаційному уряді анексованого Криму Петро Михальчевський оскаржуватиме рішення суду про тримання його під вартою. Вчора Херсонський суд заарештував його на час слідства до 5 лютого. Так званому екс-урядовцю прокуратура Автономної Республіки Крим закидає державну зраду. Там вважають, він сприяв організації незаконного референдуму в Криму у березні 2014 року. Перше питання, яке наводиться одразу мені на розум, чому тільки зараз? Тому що, якщо помиляюсь, виправте, будь ласка, 2 роки він же в Україні займається своєю справою і виїхав з Криму. Правильно? Да, в даній ситуації ми бачимо, що він працював в Криму. Зрозуміло, навіть попався на відповідно правопорушення вже за російськими, так сказати, баченнями, тобто хабарі там або ще інші формати. Зрозуміло, що він тікав звідти і відповідно селився на території вже інших областей нашої держави і намагався тут приховатися. В даній ситуації я просто відчуваю, що тут іде трошки політична кон'юнктура. Деяких міністрів бувших, які були там, тримали тако в тіні поки, не висвічував, а тепер вже проявляють якраз активність щодо їх переслідування. Розуміло, що він скоїв відповідно правопорушення, треба кваліфікувати, чи це зрада, чи це інші формати, можливо, це якісь інші посадові правопорушення, це ще буде розбиратися слідство і суд в даній ситуації, але я просто чітко хочу сказати, що в даній ситуації йде вибірковою, так сказати, оцінка ситуації і правосуддя. Наприклад, наші і кримчани, і опозиціонери, які відповідно сьогодні говорять, що вони опозиція раніше були у владі і відповідно підтримували репресивні дії, що ми дали, вони поза межами, так сказати, закону. В даній ситуації за те, щоб і цей міністр, і відповідно інші ті люди, які скоїли злочини, притягувалися до відповідальності миттєво, як передбачено міжнародною нормою, що повинен бути кримінальний, ефективний, швидкий суд. І це якраз відповідальність повинна кожного безповоротно, тому що в даній ситуації це критерій правової держави. Пане Миколо, ми повернемось до обговорення цієї теми після того, як подивимось короткий матеріал стосовно справи Петра Михальчевського. Давайте подивимося. На засідання суду Петро Михальчевський приїхав із дружиною та 2 адвокатами. Представники прокуратури України в Автономній Республіці Крим просять суд заарештувати Михальчевського, бо вважають, що він зрадив Україну, працюючи у російській сфері охорони здоров'я на окупованій території. За статтею держзрада, яку закидають підозрюваному, м'якішого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, не передбачається. Михальчевський умисно з метою надання допомоги іноземній державі, а саме Російській Федерації, щодо створення окупаційної влади незаконного апарату державного управління на території Автономної Республіки Крим, добровільно погодився на пропозицію Російської Федерації, самопроголошених незаконно утворених органів влади Республіки Крим, перейти в незаконно створений орган окупаційної влади на тимчасово окупованій території України. Петро Михальчевський був призначений міністром охорони здоров'я Криму одразу після анексії у березні 2014-го. Утім, на посаді пробув лише кілька місяців. Вже у червні ЗМІ окупованого півострова повідомили, команду так званого міністерства тамтешні правоохоронці підозрюють у корупції та запропонували Михальчевському добровільно піти з посади, що він і зробив. Нині адвокати Михальчевського просять суд не
не заарештовувати їхнього підзахисного, бо на засідання він приїхав з Києва добровільно, тікати нікуди не збирається, а його робота в окупованому Криму не є державною зрадою. Робота там – це ще нові підтвердження вчинення дій проти держави України. Я звертаю вашу увагу, що Михальчевський не займав на якусь посаду, яка передбачає формування державних органів. Він був лікарем, і він виконував свої лікарські обов'язки як в Криму, лікуючи громадян України в першу чергу, бо Крим – це є все ж таки територія України, а також лікує цих людей зараз. І, тобто він не змінював свої діяльності, не переховується, працює і живе тут відкрито. За годину суддя зачитує рішення. Обрати відносно Михальчевського Петра Семеновича 11.10.1959 року народження, підозрюваного вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 5 лютого 2018 року включно. Петро Михальчевський рішенням шокований. Это решение мы будем обжаловать. Себя виновным я не считаю. Я сюда вернулся домой осознанно. Никаких противоправных действий во вред суверенитету Украины я не проводил. В референдуме участия не принимал, никоим образом его не организовывал. Петра Михальчевського відправили до СІЗО. Адвокати мають намір оскаржити рішення суду протягом найближчих 5 днів. Євген Кучеров, Заман, АТР. От подивилися матеріал. Коротко про Михальчевського. Хто він і чому він поїхав з Криму? Нагадайте. В першу чергу ми говоримо про те, що тоді вже нові, так сказати, куратори з Російської Федерації вбачали якраз його діяльності корупцію. Але так більше ми передбачаємо, що його запросили з самого початку, а тоді, відповідно, потрібна була ротація вже на своїх, відповідно. І вони провели цю ротацію, зрозуміло, там знайшовши якісь проблеми пов'язані з його корупцією. Але з іншого боку, якщо ми говоримо про самий початковий етап, він не займав ніяких посадових якраз особливих відповідальних посад. В даний момент не передбачали якісь дії, направлені на порушення присяги, наприклад, на порушення, відповідно, якихось норм. Але вже послідуючі дії могли свідчити про те, що він дійсно скоїв злочин на сприяння формування нової влади, і на цьому форматі треба розглядати його дії. Тому в даній ситуації ми передбачаємо, що дійсно і слідство, і суд вже чітко встановлюють його вину, чи це буде зрада, тому що ж мало факторів, зараз говорити про зраду, я говорю як представник і Служби безпеки в свій час, який займався, тут дуже складно кваліфікувати. Можливо, інші злочини направлені якраз і проти держави, можливо, якісь інші критерії. Але це треба, щоб слідство установило цей факт. У даний момент ми не маємо надзвичайно таких потужних форматів дій, де треба говорити про військових наших, які зрадили по лінії Міноборони, по лінії СБУ, по лінії, відповідно, розвідки, по лінії прикордонної служби, по лінії прокуратури, по лінії МВС. Отут першочергові люди, і вони проживають на території нашої держави сьогодні і на контрольованих нами територіях, не в Криму. Отут я першочергово повинен дивитися на цих людей. Михальчевський теж не повинен вийти стороною, але це не та, наприклад, та ситуація, яка дозволила війти росіянам, тим же чоловічкам, тим же контингентам захопити Верховну Раду. Отут відповідальність в першу чергу тих осіб, які і в Києві, і в Криму, відповідно, виконують свої функції. Тут треба розглянути в першу чергу їх, хто зрадив безпосередньо присязі Конституції України. От продовжуючи тему про зрадників, пам'ятаєте, як минулого року Без'язикова зустрічали в апартаментах президента України урочисто, що звільнили з полону, а потім виявилось так, що він зрадник і він же сидить за ґратами. Те ж саме, схожа ситуація відбувалася і зараз з звільнення заручників, коли урочисто так само всі зустрічали, а потім виявилось, що там деякі з цих звільнених заручників є дезертирами. Чому так відбувається і як ви в першу чергу, що от сьогодні, звичайно, я рахую негативно, це намагання керівників навіть владних структур, тим більше навіть керівників держави, піартися на якихось акціях. Наприклад, на звільнення заручників, на звільнення полонених, не розбиравши ситуації. Велика частина, так сказати, ми не знаємо, що це за люди, які виконують функції, відповідно, і часто буває, вони навіть були завербовані і спецслужбами, тому треба критерії оцінки, це що він робив,
якраз і до того, відповідно до анексії Криму, наприклад, що він робив під час анексії Криму, що він робив після того, на якій підставі він повернувся в Україну, чи він, так сказати, дав якісь клятви, чи підписував якісь матеріали. Тобто спокійно треба розібратися, а тоді вже вітати когось або, відповідно, визнавати його героєм. А в даній ситуації ми спішимо це робити, а тоді маємо, так сказати, великі бумеранги зворотньо, що це людина або зрадник, або скоїла злочини проти держави, а тоді це не красить тих політиків, які дійсно на цьому піаряться. Дякуємо дуже, пане Миколо, за коментарі, за те, що завітали до нас у студію. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках і генерал армії України, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу проанонсувати, що гостем наступної години буде Валентин Гладких, політичний експерт громадського об'єднання «Слово і діло». Будемо так само піднімати найактуальніші питання і теми, які стосуються України. За 5 хвилин в ефірі новини «Заман». Залишайтесь з нами.